Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. І, власне, вже у ці хвилини розпочався Комітет Верховної Ради України з нацбезпеки і оборони. Власне, за участі генпрокурора Юрія Луценка. Давайте послухаємо. Тому теза з умовою, спільників що автор Януковича про те, що це законопроекту було якась блискавичне місячне кримінальне провадження, як вони кажуть, годиться на фейкове факти, провадження які Куліка, ми пропонуємо. є Перше. сугубо брехливою. Слідство тривало майже 3 роки. Будучи відвертим, а тепер я собі це можу дозволити, скажу, що через півроку моєї роботи на посаді генпрокурора я зрозумів, що слідство йде по неправильному шляху. Одним із магістральним шляхом було пред'явлення Арбузову кримінального обвинувачення, і матеріали цього обвинувачення привели мене до думки, що суд може легко зняти статтю особливо тяжку в перевищенні службових повноважень на середньої важкості, недбалість, що привело би до зняття арешту з усіх коштів, вони вільно пішли до своїх господарів, членів організованого злочинного групування Януковича. Це було одне з найбільших потрясінь для мене, і ми зробили і дисциплінарний, і кадровий висновки з цього мого відкриття. З тих пір справа була передана до міжнародного управління, і керівником групи прокурорів став Костянтин Кулик. Завдяки мозковому штурму усіх причетних до 3-річної роботи ми визначилися з правильним напрямком, результатом чого стало 30 вироків судів. Це погана новина для захисників ОЗУ Януковича, бо їм мало поламати Краматорський суд, який вони зараз хочуть поставити під сумнів. Є 30 вироків українських судів, за якими засуджено 30 осіб, учасників злочинної схеми розкрадання, відмивання коштів в загальній сумі 1,5 мільярдів. Від керівників маленьких підприємств, через які починали шлях промивки коштів, до першого заступника міністра економіки. Всі вони засуджені і визнані членами організованої злочинного угрупування на чолі з Януковичем, які нанесли збитки українській державі в розмірі 1,5 мільярда доларів Сполучених Штатів Америки. Цими рішеннями судів встановлено понад 500 суб'єктів господарювання української та іноземної юрисдикції, які брали участь у цьому розкраданні та відмиванні коштів для ОЗУ Януковича. Хочу ще раз пояснити всім присутнім, а особливо телеглядачам, слово ОЗУ – це скорочення організованого злочинного групування. Бо захист Януковича, коли їм треба, не дочуває, і весь час хочуть нам довести, що це не гроші персонально Януковича. Ні, це ОЗУ на чолі з Януковичем. Так ось, рішеннями судів було встановлено понад 500 підприємств, які крали кошти тут. І через ці підприємства української та іноземної юрисдикції відмивали їх на території азійських країн, Кіпру, Латвії, і потім заводили в Україну, в українські банки, де під тиском членів злочинного групування їм оформлялися облігації внутрішньої державної позики, котрі приносили 9% річних доходів у валюті і вже абсолютно чистими, відмитими мали би повертатися до членів організованого злочинного групування Януковича. Така загальна схема, яка встановлена 30 рішеннями українських національних судів, що набули законну силу. І ще раз підкреслюю, 30 осіб цими судами аж до першого заступника Мінекономіки засуджені. Всі ці люди і всі ці підприємства були судами встановлені як члени злочинного групування Януковича. Позиція третя. Після того, як кошти проходили цю всесвітню пральну машину,
англійським терміном money laundering, відмивання коштів, вони поступали в різні українські банки. В першу чергу Ощадний банк, де була найбільша сума. Після цього брокер однієї із компаній, про яку так зараз багато спекулятивно говорять, ICU, оформляв перевід коштів в цінні папери. Таких компаній є декілька в Україні. І брокерська діяльність потрібна для того, щоб не було фейкових угод. На цей момент акти купівлі-продажу цінних паперів законом визначено оформляти брокер. Один із спекуляцій лунає про те, що Луценко, мовляв, не хоче звертати увагу на роль ICU у злочинному, як заявляють любителі клуба ОЗУ Януковича, у злочинному виводі коштів з України за допомогою ICU. Це також радикальна брехня. ICU нічого не оформляла по виводу коштів, вони виходили злочинним шляхом без ніяких брокерів. Вони навіть не оформляли по вводу коштів. Вони оформляли лише купівлю коштів за кошти, розміщені на рахунку Ощадбанку та інших банків в емітовані державою України цінні папери. При цьому отримали встановлену законом маржу. Ми вивчали роль ICU та банківських працівників в оформленні купівлі за брудні кошти цінних паперів української держави. Ще до виходу матеріалів Аль-Джазіри, тим більше до публікації «Української правди», шановного всіма тут видання, сподіваюся, слідство допитало працівників Нацбанку, Ощадбанку та ICU і отримало відповідь. Після цього ще весною минулого року ми замовили перевірку дій ICU з боку уповноваженого органу центральної влади. Він називається Державна комісія по цінним паперам. І ця перевірка була проведена. В результаті цієї перевірки, коротко, вони в мене є, я можу їх презентувати, звучать, що в діях брокера нема порушень чинного законодавства. Тим не менше, як і завжди, ми шукаємо істину, і тому цю матеріали перевірки направили до експертної установи, яка єдина може нам дати об'єктивну відповідь від кримінальної відповідальності експерта. Чи було в діях брокера або працівників банків порушення чинного законодавства при оформленні угод купівлі ОВДП за брудні кошти? Ми чекаємо відповідь експертизи, і по її результатам буде прийнято рішення або закриття епізоду щодо відповідальності працівників банків та брокерської компанії ICU, або пред'явлення їм підозри, а можливо її обвинувачення. На нещастя авторів дутих сенсацій, теза про те, що Луценко покриває роль ICU, не відповідає дійсності. Позиція четверта. В результаті фінальних слідчих дій групи на чолі з Куликом Краматорський суд отримав матеріали угоди зі слідством одного із членів злочинної організації Януковича. На підставі цих матеріалів Краматорський суд прийняв рішення про визнання цієї угоди, затвердження цієї угоди, а також, базуючись на попередніх 30 рішеннях національних судів, які встановили про те, що сотні компаній і конкретні їхні активи набуті злочинним шляхом, прийняв рішення про спецконфіскацію наявних активів у доларовому, гривневому еквіваленті, а також у формі ще не переведених в грошову вартість облігацій державної позики у власність української держави. Як тільки рішення суду через місяць вступило в законну силу, воно було реалізовано працівниками Ощадного банку. І я вважаю, що вони заслуговують на всебічну суспільну підтримку, а не відкриття проти них надуманих кримінальних проваджень, які ініціюються
клубом любителів Януковича. І нав'язується через відповідне рішення судів для реєстрації в НАБУ з подальшими активними діями детективів. Фактом є те, що інсинуації про те, що ніякі гроші ніхто не повернув, про те, що це зовсім не гроші, і взагалі вони не дійшли до бюджету, і взагалі, як завжди, все вкрали, це все є груба брехня тих, хто хоче скомпрометувати рішення Краматорського суду з метою після цієї компрометації попробувати знайти шлях повернути кошти від української держави до ворогів української держави, злочинців, які розікрали її на таку грандіозну суму. У мене відповідь державного казначейства. Ви розумієте, що це скарбниця держави, яка тримає всі державні кошти. Від 15.01 поточного 2018 року, яка говорить головні слова у відповідь усім активним останнім часом членам клубу любителів Януковича. 28 квітня 2017 року на валютний рахунок, відкритий на ім'я казначейства України, АТ «Ощадбанк», зараховано кошти в сумі, підкреслюю, кошти в сумі 1 мільярд 117 мільйонів 273 тисячі 659 доларів 73 цента. З призначенням платежу перерахування коштів на виконання вироку Краматорського міського суду Донецької області у справі номер такий-то, гривневий еквівалент яких на дату зарахування становить 29 мільярдів 665 мільйонів 239 тисяч 64 гривні 45 копійок. 29,6 мільярдів на другий день після того, як рішення Краматорського суду набуло законної сили, прийшло на рахунки української держави. Також на рахунок відкритий для Держказначейства в місті Києві в той же день було перераховано і суму 1 мільйон 845 тисяч 592 тисячі 82 гривни гривневого еквіваленту. Був доларовий, був гривневий. І ця сума в той же день потрапила до Державного казначейства. Згадані кошти в національній валюті та гривневий еквівалент відображено в обліку виконання державного бюджету. За кодом класифікації доходів конфісковані кошти та кошти, отримані від реалізації майна, конфіскованого за рішенням суду. За деякий час до цього уряд, з яким ми, звичайно, тісно співпрацювали в ході цієї діяльності, прийняв постанову Кабміну від 19 квітня 2017 року про затвердження порядку розподілу в 2017 році конфіскованих коштів та коштів, отриманих від реалізації майна, конфіскованого за рішенням суду за вчинення корупційного і пов'язаного з корупцією правопорушень. Цією постановою визначалося, як можна використовувати ці кошти. Далі кошти поступили в бюджет і наступила черга уряду і парламенту. І парламент, як ви знаєте, розглянувши зміни до державного бюджету, а власне профіцит державного бюджету, який відбувся через нашу діяльність, прийняв рішення про використання цих коштів по конкретним напрямкам. Для всіх, хто сьогодні так плаче і так сподівається на скасування рішення Краматорського суду, хочу звернути особливу увагу, де ці кошти. Вони дуже люблять розказувати, що хтось хизується цим. Я не хизуюся спецконфіскацією, я горджуся тим, що результатом цієї діяльності, наприклад, адміністрація Державної прикордонної служби отримала 700 мільйонів. З них 300 на облаштування кордону, поки що достатньо незахищеного, а ще 400 мільйонів пішло на створення системи ідентифікації відбитків пальців, які перед Новим роком повністю були введені в дію. І тепер наш кордон захищений від небажаних осіб, котрі так легко перетинали його раніше. Я горжуся також тим, що Національна гвардія отримала 900 мільйонів, за що купила додаткову бронетехніку, яка зараз працює на українську безпеку. Горжуся й тим, що Національна поліція отримала 1 мільярд 480 мільйонів. І посилення діяльності патрульної служби, яке в минулому році призвело до падіння від 15 до 20% вуличної злочинності. Це об'єктивна реальність. Відбулося в тому числі завдяки правильному використанню конфіскованих у ОЗУ Януковича коштів. Можу сказати в рамках дотримання секретності, Сергій Володимирович, про те, що Міністерство оборони отримало найбільшу частину цих коштів,
І коли ми читаємо в засобах масової інформації про те, що нарешті сотні ракетних комплексів вітчизняного виробництва пішли в армію, то це за ці кошти. Багато сотень. Я В рамках яких? не можу говорити скільки, і не можу говорити їхні тактико-технічні характеристики, але часто відвідуючи АТО, знаю, що саме цю техніку чекали всі, хто стикається з ворожими танками. А тепер будуть стикатися з ними не на відстані вистрілу гранатомета, а на відстані вистрілу ракетного комплексу вітчизняного виробництва. Я також горжуся тим, що місцеві територіальні громади отримали кошти. І сьогодні ті, хто об'єднався в територіальну громаду, отримали реальні кошти для того, щоб люди відчули правильність цього рішення. Новими дорогами горжуся і багатьма іншими речами. Причому горжуся як лише частинка колективу прокурорського, судового, урядового, парламентського, яка привела ці результати. Поставити під сумнів правильність такого рішення, забрати кошти у злочинців, повернути державі задля її оборони і її соціальної інфраструктури може тільки не дурень, тільки ворог або його поплічник. У мене немає інших варіантів. Бо всі прекрасно розуміють, $1,5 мільярда прийшло в країну. Не можна бути настільки дурним, щоб казати, що це неправильно. Можна тільки хотіти їх забрати в української держави і повернути знов назад злочинцям. Хочу сказати, що цей план не вийде. По одній простій причині. Чинний закон передбачає, що розгляд питання про затвердження угод члена злочинної організації, який дає покази на вищестояще керівництво організації, сплачує певну компенсацію до державного бюджету своїх дій, а також визнає себе винним, розглядається лише в складі прокурора, того, хто укладає угоду, і його адвоката. Спроби представників офшорних компаній, які або співпрацювали з ОЗУ Януковича, або зараз змінили власників і намагаються стати невинними овечками, натикається на український закон, який унеможливлює їхню участь у скасуванні таких рішень. І це не українське ноу-хау. Так працює система у всьому Європейському Союзі. Тому у зловмисників залишається єдиний варіант – дискредитувати рішення дії прокуратури та Краматорського суду і спробувати забрати в української держави свої злочинним шляхом здобуті кошти через фейкове рішення в іноземних юрисдикціях. Саме для цього запущена машина дискредитації в засобах масової інформації, в українському парламенті і подекуди навіть в українському суспільстві. Я розглядаю це як кампанію по створенню уяви про незаконність спецконфіскації, яка базується виключно на українському законі, для того, щоб використати в іноземних судах і спробувати повернути своїм господарям вкрадені в українського народу кошти. Цього не буде. Заявляю це як генеральний прокурор. Скільки я буду на своїй посаді, стільки буду захищати це рішення, яке було зроблено на підставі українського закону в інтересах українського народу. Ба більше, доповідаю про те, що це не кінець спецконфіскації, бо крім $1,5 мільярда до держави було повернуто, крім $1,1 мільярда та невеликої суми в гривневому еквіваленті, державі було повернуто ще і $200 мільйонів в облігаціях. Згідно чинного законодавства, ці облігації негайно пішли в Національний банк, і на цю суму було зменшено наш зовнішній борг. Наступним кроком була наша серпнева діяльність, яка завершилася рішенням Соснівського суду Черкаської області, котрі спецконфіскували інші активи цієї ж ОЗУ Януковича на загальну суму в $220 мільйонів. 1,1 плюс 200 плюс 220 і складає якраз $1,5 мільярда. Копійка в копійку. З них, з цих двох нових спецконфіскацій з серпня, $88 мільйонів, 577 мільйонів гривень, це приблизно $110 мільйонів в грошовій формі, $65 мільйонів
майно футбольного клубу «Металіст» і 1,5 мільярда гривень ОВДП, на які також зменшиться зовнішні борги. В результаті бурхливої діяльності Центру протидії спецконфіскації банки тепер, після обшуків НАБУ, просять у нас, вони мають право виконувати рішення суду і самостійно, і через припис виконавчої служби. Просять виконувати це рішення через припис виконавчої служби. Вчора я підписав звернення до прем'єр-міністра, якому просив взяти на особистий контроль діяльність Державної виконавчої служби, яка має забезпечити цю нову спецконфіскацію з надходженням до бюджету живих, як кажуть в народі, 110 мільйонів доларів коштів та зменшення зовнішнього боргу на 1,5 мільярда гривень. За запевненням прем'єр-міністра, міністра юстиції також, це буде зроблено в найкоротші терміни. Так що бюджет знову поповниться серйозною сумою, яку можна буде використати для українського народу. Але і це не все. Бо ми плануємо ще 3 мільярда гривень також спецконфіскувати в першій половині цього року. Як, де і коли, не буду розголошувати в інтересах слідства. В цілому, мій виступ завершений. Єдине, що я хочу сказати, що закон про спецконфіскацію був би потрібен. Він би унеможливив остаточно спекуляції клубу захисників Януковича і його брудних доходів від різних юридичних тонкощів. Тому я закликаю, в принципі, все ж таки прийняти в Верховній Раді відповідний закон. Тим не менше, ми діяли, діємо і будемо діяти по шляху спецконфіскації. Нагадаю, що, наприклад, минулого року Одеська прокуратура провела спецконфіскацію Одеського нафтопереробного заводу як знаряддя злочину групи Курченка, що входила в ОЗУ Януковича. І цей завод зараз переданий в фонд держмайна, і після його інвентаризації буде виставлений на відкритий аукціон. Ще раз кажу, режим спецконфіскації служить Україні. Всі, хто хоче поставити цей режим під сумнів, на моє глибоке переконання, працюють проти України. Окремо зазначу, що теза про те, що, мовляв, ви так це робите неправильно, вона вже всі, хто збоку стоїть, завжди мудро знають, як правильно. І ви програєте в судах, цю тезу можна використати до будь-чого. Будь-яке рішення українського суду, навіть Верховного, може бути поставлено під сумнів в Європейському суді. Будь ласка, ми це розуміємо. Але теза про те, що забирали у ОЗУ Януковича, а новими власниками стали інші, мовляв, невинні добросовісні набувачі, є глибоко брехливою. Давайте розберемо цю історію. Арешт був на активи ОЗУ Януковича накладений в 2014 році. Зміна власників деяких офшорів, про які говорить Аль-Джазіра та інші засоби масової інформації, відбулася після цього. Вони вступили у власність офшорів, грошові та облігаційні активи яких уже були під арештом. Кожен громадянин, який хоч раз стикався з обтяженим майном, прекрасно розуміє, після обтяження зміна власника ні до чого не призводить. Якщо буде рішення суду про те, що обтяження перевести в конфіскацію, воно буде конфісковане. Це очевидно для всіх. Я не знаю, можливо, клуб любителів Януковича та Центр протидії спецконфіскації знайшов десь на екзотичних країнах суд ще гірше наших, корумпованих. Може, вони на них розраховують? Я розраховую на те, що парламент, суспільство, політичні сили проконтролюють законність рішень судів та виконавчої влади по спецконфіскації злочинних коштів 1,5 мільярда і всіх наступних, яких ми плануємо зробити. У мене все. Дякую. Дякую, Юрій Віталійович. Одну хвилиночку. Буквально пару питань, і щоб ми вже підвели риску, прийняли рішення нашого комітету. Тетяна Чорновол, потім Юрій Береза. Я дуже попрошу два питання. По суті, друге випливає з першого.
Перше питання. В кінці 2015 року я перебувала в Латвії, в їхній генеральній прокуратурі. І ту інформацію, яку зараз скажу, я маю саме звідти. Справа в тому, що після Майдану, за, до речі, інформацією від ФБР, були арештовані кошти як в Україні, так і в Латвії на рахунках одних і тих самих офшорних компаній, тобто в Україні і в Латвії. Цей арешт відбувся в рамках розслідування кримінальних справ про відмивання коштів. Далі сталася така ситуація, що в Латвії ці кошти були конфісковані в державний бюджет Латвії на рік раніше, ніж це сталося в Україні. Тобто з рахунків одних і тих самих офшорних компаній кошти були конфісковані як в Латвії, в латвійський бюджет, так і в Україні, в український бюджет. Тільки в Латвії це відбулося на рік раніше, ніж у нас. І в мене питання до Генеральної прокуратури. Скажіть, будь ласка, чи в Латвії хтось оскаржував цю конфіскацію в латвійський державний бюджет? Я маю на увазі з власників цих офшорних компаній. Чи були оскаржена ця конфіскація в якихось міжнародних судах? Чи виступили з протестами про порушення, не знаю, прав людини якісь відомі міжнародні організації з приводу конфіскації в бюджет Латвії? Тобто абсолютно в аналогічній ситуації за рахунки абсолютно тих самих офшорних фірм. Да. Дякую. Так, ви праві, це пов'язані речі. Насправді, пральна машина ОЗУ Януковича працювала, як я вже доповів, в схематичному скороченні дуже просто і ефективно, на жаль. 500 підприємств в Україні та іноземні юрисдикції витягували кошти з України, промивали в районі Азії, заводили на Кіпр, Латвію і приходили в українські банки, де на ці суми закуповували ВДП. Так ось 50 мільйонів заморожених в 2014 році в Латвії – це була маленька частинка коштів з 1,5 мільярда, які не дійшли до України. Просто не закінчили свій цикл, умовно кажучи, Шанхай, Кіпр, Латвія, Київ. Шанхай умовно, бо там насправді було дуже багато різних юрисдикцій, в тому числі і Гонконг, і до речі, хоча всі офшори. Але 1,5 мільярда вже були тут, а 50 мільйонів доходило, щоб купити нові ОВДП. І в момент, коли Майдан переміг, змінилось керівництво багатьох органів, зокрема і фінмоніторингу. Треба віддати належне пану Черкаському. Він оперативно не тільки надав інформацію, по якій заморозили кошти тут, але і в Латвії 50 мільйонів. Я особисто відвідував Латвію, бо, на жаль, за різними причинами, в тому числі через штучний розвал спільної слідчої групи, яку ми мали між Україною і Латвією, Латвія не отримала до мого ще приходу відповіді на питання злочинного походження цих коштів, і тому, керуючись своїм законодавством, також конфіскувала ці кошти в доход латвійського бюджету. 50 мільйонів доларів. Я знаю точно і можу з певністю відповісти, що це рішення в Латвії не оскаржував ніхто. Ні представники офшорних компаній, які входили в систему ОЗУ Януковича, ні їхні нібито нові, добросовісні, нібито набувачі. Ніхто це рішення не оскаржував. Вони прекрасно знають, що в Латвії суспільство, мас-медіа і парламент не унеможливлює маніпуляції, спекуляції, які можуть призвести на шкоду їхнім національним інтересам. На жаль, в Україні, яка глибоко занурена в стан гібридної війни, знайшлося достатньо багато впливових діячів, які роблять навпаки. Тим не менше, ще раз хочу висловити своє враження. Впевнений, що здорові сили і парламенту, і українського суспільства, і української політичної та юридичної системи унеможливлять будь-які спроби повернути крадені українського народу кошти злочинцям. Це не питання, а ремарка до питання. Чи є в нас шанси все-таки в Латвії хоч якісь примарні повернути це? І хто винуватий, що у 2015 році ми просто відхилили пропозиції Латвії співпрацювати по цій сумі? Та, в нас є такі можливості. Згідно
міжнародних конвенцій уряди наших країн, їх вище керівництво може домовитися про повернення цих коштів. Я в ході своєї поїздки якраз зондував таку можливість. Всі необхідні документи і нашу правову позицію я передав і президенту країни, і прем'єр-міністру. В ході зустрічі президента, мені це добре відомо, він порушував це питання перед своїм колегою. І це питання може бути вирішено в якийсь із періодів через рішення латвійського парламенту. Але хочу тут бути дуже акуратним. Може бути вирішено, а може і не бути. Це добра воля. Це їхня добра воля в ході двосторонніх переговорів. Тому жодних сенсацій з того, що ми зазіхаємо на ці кошти, робити не треба. У нас є своя правова позиція, в них своя, тривають переговори. Стосовно тих, хто, з моєї точки зору, не зробив свою роботу якісно, то це стосується одного із заступників Генерального прокурора і його підлеглих, які були звільнені з своїх посад з моїм приходом і зараз займаються активною антикорупційною діяльністю. Бачите, вони наносять сотні мільйонів збитків, а ми їх не сажаємо, а звільняємо. Поки ми їх не почнемо саджати, вони і далі будуть вищити. На жаль, стаття «Саботаж» не передбачена у Кримінальному кодексі, і я даю її оцінку лише через кадрові рішення. Юрій Віталійович, ми з вами маємо спільне відношення до створення новостворених органів, які повинні, взагалі по філософії, коли ми їх створювали, якраз вони були повинні тут звітувати і говорити про те, що ми досягли, ми зробили. Але з вашої доповіді я зрозумів так, що на сьогоднішній день і з тої інформації, яку маю я, на сьогоднішній день новостворені антикорупційні органи, вони якраз і виступають адвокатами по захисту вкрадених грошей Януковича. І тому в мене є таке до вас запитання. І відразу ж і друга частина – це пропозиція до голови комітету стосовно діяльності групи осіб. От я вважаю, що на сьогоднішній день з тієї інформації, що випливає, Генеральна прокуратура стикається з тим, що я не боюсь назвати НАБУ і Генеральна прокуратура працюють в різних напрямках. Я не зрозумів вашого виступу. Секунду, дайте закінчити. Да. Формулюйте Да. питання. Формулювання слідуюче. Скажіть, будь ласка, які дії НАБУ стосовно конфіскації, от реально конфіскації приймаються, чи будуть прийматися, чи є у вас відомості на рахунок цього? Це перше. Друге, що стосується діяльності, от я зрозумів діяльність Генпрокуратури, конфіскація і те, що відбувалося, як ми приймали закон про спецконфіскацію в залі Ради, які виступали, і хто виступав адвокатами того, щоб це не прийнялось, які політичні сили це все робили, це все зрозуміло. Ну, я перепрошую. Прокурор це я, не ви. Послухайте, Сергій Володимирович, ну, може ви припините політику свою перебивання? Ну, будь ласка. Яка ваша буде реакція на це? От якраз на діяльність ваших колег, які повинні вам допомагати в цьому напрямку. І чи буде яка реакція на рахунок цього? Ну, далі я просто... Перш за все, пане Юрію, я мушу відразу спростувати ваше твердження про те, що НАБУ – адвокат крадених коштів. Це не так. Категорично заперечую проти таких ярликів, бо я генеральний прокурор і маю також дбати про взаємодію і ефективність усіх правоохоронних органів, в тому числі не підпорядкованих мені, але колег. Дії НАБУ, які порушили відповідне кримінальне провадження, і вчиняють певні слідчі дії щодо Ощадбанку, зумовлені рішенням суду, яким зобов'язано НАБУ зареєструвати кримінальне провадження у єдиному реєстрі. Я спілкувався з цього приводу зі своїми колегами. Ще раз хочу нагадати, що згідно закону я не маю жодної компетенції не те, що давати вказівки, а навіть витребовувати для вивчення їхні матеріали. Тим не менше, у мене є враження, що колеги розуміють, де державні інтереси,
а де спроби зламати законні рішення на користь злочинної організації. Думаю, що відповідальність за остаточне рішення в цьому контексті лежить на керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури, який вповноважений законом на дотримання законності діяльності Національного антикорупційного бюро. Впевнений, що ближчим часом таке законне рішення буде прийнято. Користуючись моментом, приношу вибачення, пане голово, можливо, за те, що я зараз відповім більше, ніж задано запитання, але раз уже сьогодні таке велике представництво засобів масової інформації, хотів би зупинитися, зокрема, на цьому. Це важливо для всіх, в тому числі і для вашого комітету. Немає жодної війни між ГПУ і НАБУ. Я це стверджую. Щиро стверджую. Для тих, хто в цьому сумнівається, прошу звернути увагу на різницю між інституціями і працівниками цих інституцій. Я підтримував закон про НАБУ та САП. Я підтримую їхню діяльність, і про це свідчать мої приходи за їхніми документами до Верховної Ради, в тому числі спільні операції, в яких ми спільно затримуємо, арештовуємо, відправляємо до суду хабарників. Спільно підкреслюю. Щоб ви розуміли, минулого року НАБУ передало до суду якщо не помиляюсь, 90 справ, 40% з яких за матеріалами правоохоронної системи на чолі з ГПУ. Спільна діяльність на 40% з ними – це добра відповідь тим, хто розказує про війну між НАБУ і ГПУ. Ніякої війни немає, є співпраця. Але тільки там, де вони діють в законній площині. Там, де є підозра, що вони використовують незаконні методи, я, звичайно, як генпрокурор, зобов'язаний реагувати і відновлювати законність. Перед Новим роком у мене була добра зустріч із керівником НАБУ, паном Ситником, де ми обмінялися думками і дійшли до спільного висновку. Будь-яке продовження публічних атак між правоохоронними органами шкодить і цим органам, і головне державі України. Ми домовилися, що подібного більш допускати не буде. Я не хочу зараз говорити, хто перший починав, просто це не потрібно. В будь-якому разі, я вважаю, це найбільшою помилкою минулого року публічне вияснення стосунків між правоохоронною системою України. І тому, колеги, я буду відповідати за своє. У мене є $1,5 мільярда відданих українському народу. У мене є 1600 вироків, які вступили в законну силу проти корупціонерів за рік. У мене є 800 тисяч гектарів, це десь територія Австрії, наскільки я пам'ятаю, повернутих державі земель. І я буду відповідати за свої і досягнення, і помилки. Я НАБУ буду робити все, щоб їхні цифри були такими ж. Дякую, Юрій Віталійович. Юрій Віталійович, я секунду. Сергій Володимирович, дайте я закінчу, будь ласка. Хочу внести ясність. Через годину, Юрій Віталійович, член РНБО, Я закінчу. починається Рада національної безпеки і оборони з питань прийняття державного оборонного замовлення. Сергій Володимирович, Пане Береза, ремарку вам, потім пан Пастух, пані Чорновол і закінчуємо. Юрій Віталійович, дуже велике прохання, щоб те, що ви сказали, зараз реалізувати по розкраданням в українській армії до 2014 року. Оце досить важливе питання, якщо ви реалізуєте в 2018 році розкрадання цими міністрами оборони, що привело до зубожіння української армії, це буде прекрасно. Категорично підтримую. Коротенько відповідаю. Да, такі провадження є. У більшості з них, на жаль, закінчився термін давності. Це легко порахувати. Термін давності мені залишається лише по діям 8-го року. 7-го, 8-го, 9-го і так далі. Такі провадження є. Декілька з них вже на виході. Думаю, що ближчим часом я отримую чергові політичні обвинувачення, можливо, пікети під будинком, тих, хто прекрасно все розуміє і вже завчасно пікетує, щоб потім сказати, що я їм мщуся. Вони прекрасно розуміють,
Люди, які ось отримують підозру або обвинувачення, або будуть відправлені до суду, ну краще попікетувати генпрокурора і сказати, що це помста. Це метод, але мене це не зупинить. Я, до речі, Юрій Віталійович, це питання члени комітету піднімають неодноразово. Я дуже вас прошу, ми через декілька тижнів все-таки, пам'ятаєте, ми проводили з вами комітет, давайте хоча б підсумуємо, що ми не працювали. Тільки про одні умови, бо мені з вами дуже важко. Ви так по-диктаторськи ведете комітети, що я себе дуже незручно почуваю. Я тренуюсь до допитів Януковича. Пан Пастух, потім пані Чемець. Шановний Юрій Віталійович, я вам дякую за таку достатньо аргументовану доповідь. І, власне, от ви кілька разів під час виступу підтвердили, що вся діяльність, яка велася в частині спецконфіскації коштів, вона базувалася на чинному законі. Ви якраз, власне, апелювали, що вже є 30 вироків, вони вступили в силу. Я так розумію, не знаю, чи оскаржували, чи не оскаржували, але вони є чинними на сьогоднішній день, ці рішення. Плюс є рішення Краматорського суду, яке також є, так розумію, на сьогоднішній день чинним. Тобто, я так розумію, що на сьогоднішній день законодавча база дозволяє. Тобто, якщо є бажання прокурорів, слідства і суд бачить аргументованість відповідно до чинного законодавства, ці рішення можна все-таки сьогодні виносити. Я сподіваюся, що та робота, яку ви озвучили в майбутньому і майбутнє спецконфіскації, що це також можна буде реалізувати в рамках чинного законодавства. У мене питання з іншого характеру. Коротке, маленьке. Ви озвучили 30 вироків. Чи є особи, які вже притягнуті не лише вироками, а чи вони є особи, які відбувають покарання? Перше питання. І друге. Все-таки викликає багато міфів і спекуляцій, зайва таємничість, зайва прикритість. Все-таки є рішення Краматорського суду. Воно засекречене. Чи ми розуміємо прекрасно, що рішення суду, їх можна, навіть якщо є державна таємниця, їх можна в цій частині закритими зробити, а решта зробити прозорими для суспільства, для засобів масової інформації, в тому числі ви апелювали щодо допомоги депутатів в реалізації цих рішень. І нам набагато було б легше працювати з цими речами, якщо вони були не закритими по судах і за ними не треба було б ходити по прокуратурі. Чи можливо в найближчий час це рішення, щоб ми про нього не здогадувалися з преси, не було різнотлумачень, все-таки розсекретити, крім тих моментів, які становлять певну державну таємницю. Якщо вони такі є, озвучте, будь ласка, що саме це за моменти, чому, власне, було закрите рішення. Дякую. Перша частина запитання. Да, дійсно, чинне законодавство в своїй сумі дозволяє проводити спецконфіскації на підставі чинного законодавства, але це дуже затягує процес. І постійно Что мы делаем? Отже, почули ми виступ генерального прокурора Юрія Луценка. Він, власне, звітував про спецконфіскацію коштів оточення екс-президента Віктора Януковича на комітеті парламентському з нацбезпеки і оборони. Власне, чули запитання від народних депутатів. Зараз за підсумками цього засідання коротко обговоримо. Олександр Решмеділова, політичний аналітик, разом з нами. Чула так само промову Юрія Віталійовича. Пані Олександру, доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Власне, коментар от за тим, що було почуто від генпрокурора. Насправді було декілька цікавих моментів. На моє особисте переконання, цікавим є те, що прокурор особисто визнає, що може бути справа проти екс-президента перекочувати до європейських інстанцій, безпосередньо до ЄСПЧ, і таким чином затягнутися ще на досить довго. Сам це визнає, розуміє таку загрозу, і я так розумію, що й готовий до того. Тобто такий сценарій на сьогоднішній день є ймовірним. Другий момент, коли згадується поява на каналі Аль-Джазіра відомих матеріалів, він на них ссилався, проте не фігурувало, і на Краматорський суд безпосередньо, проте не фігурувало прізвище пані Гонтарєвої, діючого голови Нацбанку. Жодного разу сьогодні під час звіту генеральний прокурор не згадав цього прізвища, але розумієте, що її прізвище фігурує і в допомозі, начебто, саме ось оборудки певних коштів таким
таким чином ставиться під сумнів, насправді, хто ж вчинив більшу, скажімо так, зраду по відношенню до українського народу, попередня влада або навіть діюча. Тому що такий хід справи може докорінно змінити розклад сил і поставити під питання. Тобто не буде вже все виглядати так однозначно і так, скажімо так, категорично. Тому думаю, що взагалі хід справ, а їх же декілька по відношенню до екс-президента пана Януковича, може на сьогоднішній день змінюватися. Генеральна прокуратура зазначала, що це є справами століття. Ми бачимо, що вони тривають досить довго. Сподіваюся, що буде тривати не століття, як зазначалося. А те, що Генеральний прокурор звітує особисто перед парламентарями, це, в принципі, позитивна практика. Тобто він самостійно показує, як рухається слідство. Ряд телеканалів, звичайно, транслює судові засідання онлайн або, скажімо так, долучає до того громадськість, але безпосередньо треба розуміти, як сприймає Генеральний прокурор, якою є лінія звинувачення, тому що ви ж розумієте, що було ряд змін захисту по відношенню пана Януковича. Ви знаєте, що були державні правники, надавалися, є ряд адвокатів, з якими в нього йде контрактна основа, і вони повернулися на сьогоднішній день. Я думаю, що ми будемо спостерігати за ходом слідства, але вже не так однозначно воно все виглядає. Пані Олександро, я дуже дякую вам за коментар, за те, що сьогодні долучилися так само до нашого ефіру. Олександра Решмеділова, політичний аналітик, була з нами упродовж цієї ефірної години. Прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман. Шевкет Наматулаєв. У його викладі почуєте усю найактуальнішу інформацію. А ці та інші важливі теми будемо обговорювати надалі у цій студії. Дякую, що залишаєтеся із нами.